Четверо чоловіків вимагали гроші в Тернопільській, Івано-Франківській, Львівській, Волинській, Рівненській та Чернівецькій областях. Робили це за схемою «Ваш син в поліції», каже заступник начальника обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. Вони набирали в основному на домашні телефони осіб і, представляючись працівниками поліції, повідомляли їм, що їхні близькі родичі на даний час знаходяться в поліції і можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Враховуючи дану специфіку злочину, ми розуміємо, що це шкодило іміджу національної поліції, оскільки зловмисники видавали себе за працівників поліції, хоча відношення вони до працівників поліції і в загальному навіть до поліції абсолютно жодного не мали. Тернополянка Ольга Галан за такою схемою віддала підозрюваним 10 тисяч доларів. Каже, ці гроші відкладала для встановлення пам'ятників на могилах мами та чоловіка. На стаціонарному телефоні я взяла трубку, і він каже: «Мамо, зі мною біда, я людину збив». Як збив? Де збив? На переході. На смерть? Ні, людина жива, але забрали в лікарню. Треба на лікування гроші, операцію, треба терміново, бо інакше 6 років тюрми. Я останнє віддала, думаю, най там, та гроші, Бог з ним, з пам'ятником, з ним, най буде, най людину спасуть, бо то, я думаю, як я буду з тим жити? Плакалася, я не можу зорієнтуватися, в мене руки всі дрожать. Я кажу, як я можу передати? А він каже, так мій товариш стоїть під вашими дверями. Я кажу, в мене є 2400 гривень. Він каже, 2000 дайте нам, а 400 лишіть собі на харчі. Спілкувався із людьми організатор схеми. Він і казав спільнику, куди їхати по гроші. Ще двоє чоловіків виконували роботу водіїв, каже заступник начальника обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. За його словами, на Волині чоловіки подзвонили і вимагали гроші у сліпої жінки. На відео із камер спостереження видно, як вони проводять її до банкомату, щоб жінка зняла гроші із картки. Дмитро Різник каже, люди, які не мали гроші, віддавали коштовності і антикварні речі. За його словами, на Тернопільщині підозрювані викрали понад 1,5 мільйона гривень. Наразі 4 чоловікам оголосили підозру відповідно до статті 190 частини 3 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене у великих розмірах. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Анастасія Чечко, новини на Суспільному, Тернопіль.